Глава дев'ята Тухольці рогатинами добивали рештки монгольського війська. Лише на одному узвищі ціліли Борунда, тугар Вовки Максим. Борунда вирішив зробити останню спробу, щоб порятувати своє життя. Борунда підняв свій страшний топір над головою безоружного Максима. Ця громада стала мов без духа. Затремтів старий Захар і відвернув очі від того виду, що різав його серце. Захаре, сказали старі тухольці, обступаючи його ми думаємо, що можна прийняти це предложення. Сила монгольська знищена, а тих кілька людей не можуть нам бути страшні. Не знаєте ви, браття монголів, між тими кількома людьми є їх найстрашніший начальник, і сей ніколи не дарує нам загибелі свого війська. Він наведе нову силу на наші гори, і хто знає, чи ми тоді другий раз розіб'ємо їх. Але твій син, Захаре, твій син, уважай, що його жде загибель, глянь сокира над його головою. Нехай радше гине мій син, ніж задля нього має уйти хоч один ворог нашого краю. З плачем наблизилася Мирослава до старого Захара. Батько ридала вона, що ти думаєш робити, за що ти хочеш погубити свого сина? І мене, батько, я люблю твого сина, я присягла з ним жити і йому служити. Хвиля його смерті буде і моєю смертю. Бідна дівчина, сказав Захар, що я можу тобі порадити? Ти знаєш тільки чорні очі та стан хороший, а я дивлюсь на добро всіх. Тут нема вибору, доню. Захаре, Захаре, заговорили громадяни. Всі ми вважаємо, що досить того знищення, що сила ворожа вломана, і громада не бажає смерти тих остатніх. У твої руки складаємо долю, їх і долю Твого сина. Змилуйся над своєю власною кров'ю, змилуйся над нашою молодістю, над нашою любов'ю, ридала Мирослава. Можеш обіцяти їм на словах, усе. Щоб лише віддали тобі сина, сказав один із загірних молодців. Скоро тільки Максим буде свобідний, ти лише кивни на нас, а ми всіх інших пішлемо на дно раків годувати. Ні, сказав обурений Захар, все було б нечесно. Беркоти додержують слова, навіть ворогові і зрадникові Беркоти ніколи не сплямують ні своїх рук, ні свого серця підступно пролитою кров'ю. Досить діти тої бесіди, заждіть я сам пішлю їм відповідь своєю рукою. І відвернувши своє лице, він пішов до машини, на якої в аресі лежав величезний камінь, і сильною, недрожачою рукою узяв за ужовку, що придержувала тоту вареху в плоскім положенню. «Батько, батько!» – кричала Мирослава, рвучись до нього, Що ти хочеш робити? Але Захар. Мов не чув її крику, спокійно намірював варехо на ворогів. Тим часом Бурунда і Тугар Вовк дарма ждали на відповідь тухольців. Похиливши голову спокійно, рішившись на все можливе, стояв Максим під піднесеною сокирою Бурунди. Тільки Тугар Вовк, не знати чого, тремтів цілим тілом. Е, що нам там довго ждати? скрикнув на останку Бурунда. Раз мати родила, раз і гинути прийдеться, але поперед мене гинь ти, рабе, поганий, і він із страшенною силою замахнувся, щоб сокирою розлупати Максимову голову. Але в тій хвилі блиснув меч тугара вовка понад Максимовою головою. Грізна, вбича рука Бурунди враз із топором відтята одним замахом від рамені впала, обрискана кров'ю, мов сухе поліно воду. Ревнув із лютістю і з болю Бурунда і лівою рукою стис Максима груди, а його очі з виразом пекельної ненависті звернулися на зрадливого боярина. Але в ті самі хвилі Максим похилився і з цілою можливою натугою вдарив страшного туркомана головою і плечима в лівий бік, так що Борунда від цього удару стратив рівновагу і покотився в воду, потягнувши за собою і Максима. А в слідуючій хвилі зашуміло повітря, і величезний камінь, кинений з тухольської метавки руками Захара Беркута, з лускотом грюкнув на купу ворогів, бризнула аж до хмар вода, загоркотіло каміння, роздираючи серце зойк, залунав на березі. А за кілька хвилин гладка і тиха вже була поверхня озера, а з бурундової дружини не було ані сліду. Мов мертва без духу, стояла над берегом тухольська громада. Старий Захар досі, такий сильний і незломний, тепер тремтів, мов мала дитина. І, закривши лице руками, ридав тяжко. При його ногах лежала зомліла непорушна Мирослава. А втім, радісний крик залунав долу. Молодці, що плавали на плотах, наблизившись до того місця, де потонув Максим з Борондою, разом побачили Максима, як веренав із води, здоровий і сильний, і повітали його веселим криком. Радість їх живо! Уділилася цілій громаді, навіть ті, що потратили своїх синів, братів та мужів, і ті радувалися Максимом, немов з його поворотом повертали всі дорогі серцю, страчені в бою. Максим живий, Максим живий, гура Максим залунали громові окрики і понеслися широко по лісах і горах. Батько Захаре, твій син живий, твій син вертається до тебе. Тремтячи злибоко зворушення, сльозами на старечих очах піднявся Захар. Де він, де мій син? спитав він слабим голосом. Весь мокрий, але з лицем, з'ясненим радістю, вискочив Максим із плоті на берег і кинувся до них батькові. Батько мій, синку Максиме, більше не міг сказати ні один, ні другий. Захар захитався і впав у могутні Максимові обійми. Батько мій, що тобі такого? скрикнув Максим, бачачи смертельну блідність на його лиці і чуючи ненастанну дрож, що потрясала його тілом. Нічого, синку, нічого, сказав потиху, з усміхом Захар. Сторож кличе мене до себе. Чую його голос, синку, він кличе до мене, Захаре, ти зробив своє діло, пора спочити. Батьку, батьку, не говори того, ридав Максим, припадаючи коло нього. Старий Захар. Спокійний, усміхаючись, лежав на мураві з лицем проясненим, зверненим до полуденного сонця. Він легко відняв руку свого сина від своєї груді і сказав: Ні, синку, не ридай за мною, я щасливий, а глянь лише тут обіч, тут є хтось, що потребує твоєї помочі. Озирнувся Максим і задубів. На землі лежала Мирослава, бліда, з виразом розпуки на пригарнім лиці. Вже молодці принесли води, і Максим кинувся витирати свою милу. Ось вона дихнула, створила очі і знов зажмурила їх. Мирославе, Мирославе, серце моє, кликав Максим, цілуючи її руки. Прокинься. Мирослава мов пробудилась і здивованими очима дивлялася в Максимове лице. Де я? Що зі мною? спитала вона слабим голосом. Тут, тут між нами коло твого Максима. Максима, скрикнула вона, зриваючися. Так, так, гляди, я живий, я свобідний. Довго, довго мовчала Мирослава, не можучи прийти до себе з дива. Втім, разом кинулася на шию Максимові. А гарячі сльози бризнули з її очей. Максиме, серце моє, більше не могла нічого сказати. А де мій батько спитала по хвилі Мирослава. Максим відвернув лице Не згадуй про нього серце. То, що важить правду й неправду, важить тепер його добрі і злі діла. Молімося, щоб добрі переважили. Мирослава обтерла сльози своїх очей і повним любові поглядом глянула на Максима. Але ходи, Мирославе, сказав Максим, ось наш батько, та й той покидає нас. Захар глядів на молоду пару ясними, радісними очима. Клякніть, коли мене, діти, сказав він потихо, слабим уже голосом: доню, Мирославе, твій батько полях, не судім, чи винен, чи не винен, полях. Так як полягли тисячі інших, не сумуй, доню, замість батька, доля дає тобі брата, і мужа, додав Максим, стискаючи її руку в своїй. Нехай боги, дідів наших, благословлять вас, діти, сказав Захар, в тяжких днях звела вас доля докупи і злучила ваші серця. І ви показалися гідними перестояти найстрашнішу бурю. Нехай же зв'язок в нинішню, побідну днину, буде порукою, що і наш народ так само перебуде тяжкі злигодні і не розірве свого сердечного зв'язку чеснотою і людяним норовом. І він холодними вже устами поцілував у чоло Мирославою Максима. І тепер, діти, встаньте і підведіть мене, кріхточку. Я хотів би ще перед відходом сказати дещо до громади, які я старався щиро служити весь свій вік. Батьки і браття, нинішня наша побіда велике діло для нас. Чим ми побідили, чи нашим оружжям тільки, ні. Чи нашою хитростю тільки? ні? Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на все! Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чуєся моя душа, що це не був останній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть, інші в кінці розіб'ють нашу громаду, погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син, син від батька, і почнуться великі сфари і роздори по руській землі, і пожруть вони силу народу, а тоді паде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам, і вони зроблять із нього покірного слугу, своїх забагів і робочого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давне громадство, і благо йому, коли скоро і живо нагадає собі його, це ощадить йому ціле море сліси крові, цілі століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає іти їх слідом. Щаслив, кому судилося жити в ті дні. Це будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісти про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними тота пам'ять серед грядущих злиднів, так як жива іскра не гасне в попели. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем. Прощайте! Важко зітхнув старий Захар, зирнув на сонце, сміхнувся, і по хвилі вже його не стало. Не плакали за ним ні сини, ні сусіди, ні громадяни, бо добре знали, що за щасливим гріх плакати, але з радісними співами обмили його тіло і занесли його на Ясну Поляну до стародавнього житла. Пратдідівських богів і, зложивши його в кам'яній контині, лицем до золотого образа Сонця, вмішаного на стелі, потім привалили вхід величезною плитою і замурували. От так спочив старий Захар Беркот на лоні тих богів, що жили в його серці, і нашіптували йому весь вік чесні до добра громади вимерені думки. Багато змінилося від того часу, аж надто докладно збулося віщуння старого громадянина, великі, злигодні, градовою хмарою перейшли понад Руською землею. Давнє громадство, давно забуте, і, здавалось би, похоронено. Та ні. Чи не нашим дням судилось відновити його, чи не мисе. Жиємо в тій щасливій добі відродження, про яку вмираючи говорив Захар, а бодай у досвідках тої щасливої доби.